Матчдей, РБ Лейпциг, Штутгарт. Особисто я перед початком сезону списав РБ Лейпциг і не думав, що вони будуть за щось боротися. Бо минулого сезону вперше з тих пір, як вони вийшли в Бундеслігу, Лейпциг не потрапив до Єврокубків. Плюс вони продали свої головні активи – Хаві Стівенса в Тоттенхем та Шешко в Манчестер Юнайтед. Тому цього сезону я очікував будування нової команди, яка буде знаходитись в районі 6-7 місця. І перший матч сезону вони одразу програють Баварії 0-6. І здавалось би, ну я ж казав, але після жодної поразки і лише одна нічия із Дортмундом, і вони йдуть другими. Штутгарт третій лише з 2 поразками. Тому очікую, що команди порадують нас сьогодні крутим футболом, бо саме вони між собою та Дортмундом будуть розігрувати другу позицію цього сезону в Бундеслігі. Мій прогноз РБ Лейпциг Штутгарт 3-2. А ви свої прогнози пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал Трішки Ніжки Трішки М'яч в Телеграмі та Ютубі, щоб не загубити нас.